Сьогодні останній день перед початком активної фази навчання. І він присвячений тому, що кожен командир зі своїм підрозділом відпрацьовує ті елементи, на які він хоче звернути особливу увагу. Відтепер міжнародні підрозділи мають на практиці перевірити засвоєний за попередні 10 діб теоретичний досвід. У складній бойовій обстановці умовний противник ОПФОР буде діяти жорстко та на повну силу. Виступатиме в ролі терористів і зомбованого місцевого населення, яке штурмує блокпости, перешкоджає пересуванню техніки коаліції, відволікає увагу військових від дій диверсійних груп ворога. Такі сценарії багатонаціональні підрозділи проганятимуть по кілька разів. Майже в усіх світових конфліктах ворог використовує саморобні вибухові пристрої, і ця практика збільшується з року в рік. Кожен солдат мусить знати, як їх знайти і розпізнати, як увійти цю небезпеку. Ми багато говоримо із українськими саперами про ті саморобні міни, які їм трапляються на сході України. Вивчаємо і передаємо новий досвід усім підрозділам, як українським, так і міжнародним. Інструктори тут в авторитеті, проте найбільша відповідальність на штабах міжнародних батальйонів, що дислокуються в польових умовах. Тутешні офіцери країн-учасниць повинні миттєво реагувати на динаміку швидкого тризуба. В одній роті дуже багато поранених. Всі у страшному напруженні та активно приймають рішення. Що ж до рівня і досвіду офіцерів міжнародного штабу, в усьому від планування до виконання наказів вони профі. Зрозуміти, наскільки правильними були рішення штабів, допомагає комп'ютерна система JCATS. В звичайні дні це простий спортзал, але сьогодні він перетворився у саме серце військових навчань. І офіцери з 18 країн світу сьогодні тут планують та здійснюють широкомасштабну військову операцію. Командири та оператори з допомогою системи у віртуальному вимірі слідкують за діями кожної роти, здійснюють логістичну підтримку, організовують інженерно-саперні роботи, моделюють дії армійської авіації. На даний момент наша рота перебуває на зайнятій позиції. Приданий підрозділ, розвідувальний взвод виконує патрулювання на зоні відповідальності. Перша рота, рота Альфа, зайняла оборону на своїй зоні відповідальності. Офіцерам міжнародних підрозділів доводиться не тільки керувати своїми підлеглими, але й координувати дії із колегами з інших країн. У такій напрузі народжуються командири нового рівня. Тут завдання нашої роти військової поліції, що входить в міжнародний батальйон, захищати передовий базовий табір «Гардіан». Більшість офіцерів і сержантів мають бойовий досвід, зокрема у Іраку та Афганістані. Я вперше працюю з українцями і намагаюся навчитися в них якомога більше. Після повернення у Болгарію ми будемо систематизувати та глибше аналізувати їхні знання та досвід. Більшої реалістичності тренуванню додає група офіцерів «Вайс-Сел», які виступають в ролі представників місцевої влади, поліції та Червоного Хреста. Тут досвід проведення військових операцій поповнюється прийомами дипломатії. Зараз полковник Олег Мильченко – начальник поліції. В Іраку та на Донбасі траплялося різне, але тепер офіцер має вирішити з командиром батальйону питання щодо ДТП. Один із важливих питань, які ми розігруємо, люди, які в ході воєнного конфлікту втратили свою кров, стараються переміститися із зони бойових дій, із зони конфлікту на іншу територію. Наступні питання – те ж саме. Це взаємодія з органами місцевої поліції, з представниками общин, сільських рад, так називаємо, ну і, звісно, з релігійними організаціями, які діють в районі конфлікту. Штаби і польові підрозділи 18 країн-учасниць «Repeat Trident» наполегливо досягають основної мети навчань – взаємосумісності в умовах сучасних конфліктів на кшталт АТО на Донбасі. І, як бачимо, роблять це доволі успішно. Сергій Камінський, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час ЧЕ.